ви дозволили працювати закладами освіти, у яких 80% вакцинованих педагогічних працівників хоча б однією дозою. На сьогодні в Полтавській області функціонує 324 заклади дошкільної, загально-середньої позашкільної освіти, які мають вакцинованих педагогічних працівників понад 80%. Наступне. У нас звернемо увагу на вакцинацію по районам. Прошу переключити слайд. Зокрема, найкращу вакцинацію сьогодні у нас проводить Кременчуцький район. Функціонує на території Кременчуцького району 243 заклади. Вакцинованих 78% педагогічних працівників. 141 заклад має вакцинацію педагогічних працівників 80 і більше. Із них 68 закладів загальної середньої освіти вакцинованих на 80%. Найкращі райони, які проходять, найбільше вакцинація проходить у таких районах, як Новогалишівська, Кременчуцька, Оболонська, Піщанська, Горіща, Планицька. Найвищі показники вакцинації є у Семенівській територіальній громаді 51,8 і Глобинська територіальна громада 66,6. Стосовно Миргородського територіальної громади, Миргородського району, на території Миргородського району функціонує 226 закладів, 69% педагогічних працівників вакцинованих, 68 закладів, які мають вакцинованих педагогічних працівників 80 і більше, із них 41 заклад загальної середньої освіти на 62% вакцинованих педагогічних працівників. Найкраща територіальна громада, де найбільша вакцинація проходить, це Краснолуцька, Сергіївська, Сенчанська, Миргородська, Гадяцька. Найвищий рівень вакцинації Петрівно-Румунська територіальна громада, Великобачинська і Шевченська. Наступна територіальна громада – це Лубенська. Ми брали градацію по процентовці в загальному по районах. На третьому місці Лубенська територіальна громада – 235 закладів освіти, вакцинованих 17,4 педагогічних працівника, 41 заклад, які мають вакцинацію двома дозами, із них 21 заклад загальної середньої освіти, 48% вакцинованих працівників. Найкраща вакцинація проходить у Гребінківській територіальній громаді, Тарятинській – 66% і 47% відповідно. А найнижчі показники мають Ожицька 33,4%, Новоожицька територіальна громада 36,2% і Хорольська територіальна громада 41%. Полтавський район функціонує через 44 заклади, 13905 працівників, 16,7% вакцинованих, 74 заклади, які мають вакцинацію 80% працівників і вище, із них 60 закладів загальної середньої освіти на 50% вакцинованих педагогічних працівників. Найвищі педагогічні працівники вакциновані у Новосанжарській, Михайлівській, Нехорощанській, Машівській, Щербанівській територіальній громади. Найнижчі показники у Великорублівській 30%, Мартинівська 36%, Новоселівська 46,3%, Білецька 46,6% і Кобиляцька територіальна громада 47,3%.